Доброго дня! Рада вас вітати. Мене звати Тетяна. Я тренер тренажерної зали та фітнес-направлень. Починаємо тренування з розігріву наших м'язів. Це може бути легкі нахили з боку в бік, скрутка в шиї, не забуваємо про дихання. Рухаємо плечима, вдих-видих, останній вперед. Три, дві, заключний. Глибокий вдих через боки, потяглися, видих, ще. Глибокий вдих, з видихом пірнаємо донизу, м'яка пружина, спину розслабляємо, не напружуємо м'язи. Глибокий вдих, з видихом скрутка в лівий бік, пальці стопи на себе, потягли живіт до стегна, шию розслабляємо, маківкою тягнемося назустріч нозі, до центру і з видихом в правий бік, потяглися. Вперед, долоні на коліна, пірнаємо вдих, працюємо спиною, відчуваємо, як працює наше тіло. Вдих, з видихом повільно вгору, через боки, глибокий вдих, видих, на півпальця вгору, вдих, з видихом скинули всю напругу. Її повільно округлюючись, хребет за хребцем, зростаємо вгору, вдих та видих. Беремо гантелі 14 кілограмів, стопи розводимо ширше. Живіт втягли, куприк підкрутили, відкрили грудну клітину, плечі відвух і звідси починаємо. Вдих і з видихом виштовхуємо своє тіло, напружуючи сідниці. Ми будемо робити 3 підхіди. Кількість повторень залежить від вашої фізичної підготовки. Я розвернусь попереду. Коліна над п'ятками. Вдих, видих, вдих. Видих ще 2 рази, заключний, і видих, поклали гантель. Якщо вам дуже важко, ви можете працювати з більш-меншою вагою. Почнемо. Вдих і видих. Вдих, видих вгору. Живіт втягнут, м'язи пресу напружені. Ще 3 рази, 2, заключний. Змінюємо наші ноги, вдих. І видих. 3. Обов'язково контролюємо дихання. Працюємо повільно, відчуваємо, як працюють наші м'язи. Є дуже добре. Переходимо до іншої вправи. Поки ми відпочиваємо, хочу нагадати, що кожну вправу ми робимо 3 круги, десь по 12-15 повторень, залежно від вашої фізичної підготовки. Ми беремо наш бодібар. Стопи в нас на ширині стегна, живіт таки втягнут, плечі відвели назад, повернулися в наше ісходне положення, руки на ширині стегна, підтягаємо бодібар до грудей і з видихом виштовхуємо вгору. Вдих і видих. Спину тримаємо рівно, шию не напружуємо. І заключний вдих та видих. Є. Наступною 3-ю вправою теж працюємо далі з бодібаром. Ширша постанова ніг. Ширше беремо бодібар, ширше плеч. Спина знову рівна. Підтягаємо бодібар до плечей. Виштовхуємо вгору, вдих, видих вгору. Вдих завели за плечі і з видихом знову вгору. Повертаємо лише до плеч. Видих за спину і видих вгору. Працюємо. Не забуваємо про живіт. 4. 3. 2. І заключний. Обов'язково рахуйте свої повторення, свої підхіди. Є. Відпустили бодібар. Не забуваємо про те, що треба потягти кожну групу м'язів, з якою ми працювали. Зараз це були руки, тому зробимо це за зап'ястя. Завели за потилицю, штовхнули плече. Ні, змінили праву руку. Штовхнули замок вгору. Вдих і видих. Відвели руки в боки, розслабили спину. І повернулись донизу до наших ніг. Потягли ліву ногу, праву ногу. Підкрутивши, підхопивши за щиколотку. Виштовхнули таза вперед, підкрутивши куприк. Коліно залишили позаду. Одна нога та інша. Видих. Є. Також потягнемо сідницю, стопа на стегно,
повільно вгору, коліна за пальці ніг не виходять. Одна нога та інша. І продовжуємо працювати далі. Повертаємося до наших гантелей. Також я беру 3 кілограми, беру лавочку. Будемо виконувати тягу гантелі до грудей з нахилом. Фіксуємо положення, спину тримаємо рівно, живіт підтягнути, шию у продовження нашого хребту. Маківкою тягнемося вперед та вгору. Розслабляючи плече, робимо вдих із видихом, затягаючи руку, напружуємо лопатку, видих, вдих, видих. Голову назад не затягаємо, не напружуємо шию. 4, 3 останні, 2 і заключний. Звідси, з цього положення рівною рукою ми робимо мах вгору. Видих. 3, 4. Пам'ятаємо про шию. 6. Живіт підтягнуто. Відчуваємо, яка група м'язів в нас працює. І на горі затримались. Глибоко дихаємо. Дихання рівне. І підпружинили вгору. 6, 7 і 8. Є. Видих. Зміна наших рук. Переходимо. Коліна. Спина, положення тіла, провисли плечем донизу, розслабили руку, вдих і з видихом затягаємо, напружуємо м'язи. Пам'ятаємо про шию. 6, 7, заключний 8, провисли. І рівною рукою з видихом мав вгору. 3, повільно гантеля донизу. 7 і 8. Затрималась на горі. 7 і м'яка пружина. Поступові рухи. 5, 6, 7 і 8. Поклали нашу гантель. Обов'язково нагадую, ми повинні розтягнути наші м'язи. Долоні на лікті. І затягли назад за головою. Зліво. І в правий бік. Назад. І видих. Відкрили вдих. І видих. Повертаємо нашу гантелю. Переходимо далі. Знову повертаємось в ісходне положення. Стопи на ширині стегон. Спина рівна, живіт підтягнуто. Вузьким хватом беремо наш бодібар чи гриф. Є. Вирівнялись. Звільнили все напруження в тілі. І з видихом підтягаємо до грудей, донизу. Видих. 4. 5. Нагадую, що кожну вправу ми робимо як мінімум 3 круги. І заключний вдих, і видих. Добре, дуже гаряче. Стряхнули наші руки донизу, провисли, розслабили плечі. Качнули руку з боку в бік, повільно спокачуючись, зростаємо вгору. Відкрили руки, вдих, завели назад за поперок, замок, пружина вгору. Видих. Є. Стряхнули наші плечі. Далі також продовжуємо працювати з гантелями. Тут вагу ми можемо взяти теж саму, чи трішки важку. Повертаємо нашу лавочку. Лягаємо. Гантелі тримаємо в руках через круглу спину. Патилиця на лавочці. Рівні руки вгору. Робимо вдих. Розводимо наші гантелі, з видихом з'єднуємо на горі. Робимо зведення, працюємо над грудними м'язами. 4. Не забуваємо, що з видихом ми напружуємо м'язи животу. 6, 7 і заключний 8. Розвело руки в боки. Робимо жим від грудей вгору, видих, з'єднуючи на горі гантелі. 3. 4, 5, 6, 7 і заключний 8. Одну гантелю ми кладемо на підлогу,
Залишаємо лише одну, беремо обома руками, обхватуємо. І робимо половер, заводячи рівні руки за головою. Вдих і з видихом повільно вгору. Вдих, видих. Працюємо. 3, 4. Пам'ятаємо про живіт. 5, 6, 7. Заключний. Тут можна додати статики. Завели, затримались. Не забуваємо про дихання. Пружина, мала амплітуда. І 8 вивели вгору на підлогу, коліна до грудей, обов'язково лягаємо та підіймаємося через круглу спину. Дуже дякую за вашу увагу. Хочу вас запросити на наступне тренування. В нас буде дуже цікаве TRX-направлення, яке працює з суглобами усього тіла, з м'язами усього тіла, додає сили, виносливості та гнучкості.